Вже завтра, 6 квітня, відбудеться продовження засідання сесії Мукачівської міської ради. Депутати одразу від кількох партій неодноразово наголошували, що розпочати сесію потрібно із головного питання, яке наразі турбує містян, а саме скасування золотого тарифу на водопостачання та водовідведення. Для того, щоб скасувати це рішення, депутатам потрібно набрати 20 голосів. Наразі свою чітку позицію вже озвучили 18 із міських обранців. Така ситуація відверто турбує мера міста. Тому, як нам стало відомо з надійних джерел, Андрій Балога вже намагається знайти спільну мову з депутатами, які поки що публічно не висловлювалися щодо теми тарифів. Тим самим посадовець намагається переконати їх у тому, що драконівські тарифи потрібно залишити у дії. Схоже, що скасування тарифів для міського голови є абсолютно невигідним, адже в керманичів ради вже є плани на кошти із кишень своїх виборців. Варто наголосити, що питання підняття цін на воду хвилює не тільки фізичних споживачів, а й підприємців. Адже через підвищення цін на водопостачання доведеться підняти ціни і на послуги, які вони безпосередньо надають споживачам. Слід очікувати, що зростуть ціни, починаючи від вартості чашки кави в кав'ярні і закінчуючи навіть хліб. Адже через нові золоті тарифи підприємці будуть змушені підняти ціни, щоб втримати свій бізнес на рівні. Вже завтра жителі громади зможуть переконатись, хто з депутатів все ж працює на благо людей, а хто за 30 срібняків зрадить мукачівців. Журналісти телеканалу М-студіо обіцяють, що завтра оприлюднять списки голосування за це рішення. Нехай мукачівці знають, хто з депутатів ставить свої інтереси вище за інтереси тих, хто віддавав за них свої голоси на виборах.